Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про реєстрацію авто за спрощеною процедурою, як і що змінилось. В гостях нашої студії – заступник начальника відділу регіонального сервісного центру МВС в Дніпропетровській області Олексій Сидоренко. Вітаю вас. Доброго дня. В Україні змінили правила реєстрації та перереєстрації транспорту. Про що саме йде мова? Як це доступно донести людям? Так, як це доступно донести? Значить, 15 червня цього року набула чинності постанова Кабміну номер 599 від 13 червня 2023 року. Саме цією постановою внесені зміни до порядку реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. А саме, обов'язковий огляд експертів тепер став не обов'язковим, а за бажанням. При перереєстрації транспортних засобів обов'язковим він залишився лише для реєстрації транспортних засобів, які прибули з-за кордону і були там у використанні. Всі інші операції з перереєстрації, навіть зміна власника, тепер огляд тільки за бажанням власника. Тобто, як виняток, тільки ті, хто з-за кордону, так, привіз свою автівку? Так, ті транспортні засоби, що були на реєстрації в інших країнах. А для чого внесли такі зміни, на вашу думку? Це дуже спростить процес самої реєстрації. Тобто, хто хоче зробити огляд при продажі транспортного засобу, вони звертаються до фахівців експертної служби і проводять такий огляд. Ну, якщо ви передаєте транспортний засіб у своїй сім'ї, перереєструєте його на батька, на сина, на дружину, то вам не дуже потрібен такий огляд. Ну, так. Тому це спрощення дуже велике. Це дуже спрощує процес перереєстрації. І людей, і так, працівників економить час, і час автовласників теж економиться. Так, це скорочує час реєстрації транспортного засобу. Таким чином, як виглядає сама процедура зараз тепер буде купівлі-продажу транспортного засобу? Який порядок саме надання послуг? Порядок перереєстрації транспортного засобу наступний. Людина звертається до сервісного центру, попередньо зареєструвавшись до системи електронної черги. Тобто отримавши талон, на якому буде зазначено сервісний центр, дата та час звернення. Після цього, якщо це перереєстрація з одного власника на іншого, звертається продавець та покупець. Якщо виникає бажання, вони спочатку звертаються до фахівців експертної служби, проводять тоді огляд транспортного засобу. Якщо такого бажання вони не виявляють, вони звертаються безпосередньо до адміністратора сервісного центру МВС і проводять перереєстрацію транспортного засобу на нового власника. Пане Олексію, а це можливо все зробити якось в електронному режимі? Над цим зараз працюють, і саме для цього в тому числі зроблено спрощення реєстрації без обов'язкового огляду транспортного засобу. Бо щоб перевести це на цифрову платформу, то потрібен час. Потрібен час, і потрібно, щоб не було необхідності приїжджати саме з транспортним засобом до якого сервісного центру для його огляду. Тому якщо огляд не обов'язковий, то це все можна зробити в цифровому вигляді через додаток «Дія», ну як це планується у найближчий час, я надію. Ну, термінів ще ми не знаємо, немає. Термінів не знаємо, над цим працюють зараз. Оформлення договору купівлі-продажу в сервісних центрах МВС. Чи безкоштовна ця послуга? Як це робиться? Це абсолютно безкоштовна послуга. В разі звернення до сервісного центру МВС продавця транспортного засобу, покупця транспортного засобу, за умови наявності всіх необхідних документів, за умови відсутності будь-яких обмежень на транспортний засіб, нашим адміністраторам посвідчується договір між продавцем та покупцем. Це абсолютно безкоштовно, і відразу після цього відбувається перереєстрація, обов'язково відбувається перереєстрація на нового власника. Тобто новий власник отримує вже номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію на підставі саме цього договору, який виписано в сервісному центрі. А безкоштовно. Як власники можуть зареєструватися у чергу? Для цього існує два варіанти. По-перше, можна зайти на сайт головного сервісного центру або регіонального сервісного центру вашого регіону. По вкладці є запис, є черга, пройти ідентифікацію або за банкінгом ID, або за допомогою додатку «Дія»,
ви себе ідентифікуєте і обираєте вже сервісний центр, день та час, на який би ви хотіли записатись до сервісного центру. Реєструйтесь. Як зрозуміли ми, техогляд не обов'язковий, за бажанням. А чи існують, певно ж, якісь ризики, якщо для покупця авто, в разі, якщо не проводити експертне дослідження? Так. Огляд дійсно не обов'язковий, але якщо ви хочете придбати транспортний засіб, вживаний транспортний засіб, і ви не впевнені, ви не знаєте продавця, ви не знаєте нічого про цей транспортний засіб, звісно, ми рекомендуємо спочатку пройти експертне дослідження, щоб потім не було ніяких проблем з цим транспортним засобом. Не було перебитого чи вареного номера кузова, перебитого чи вареного там, номера двигуна. Номер двигуна не сам двигун не знаходився в розшуку. Ну, дуже багато аспектів, щодо яких потрібно все ж таки проходити експертне дослідження. А які от випадки ви безпосередньо в своїй роботі зустрічали з такими ситуаціями? Це дуже багато випадків, коли звертається для продажу при реєстрації транспортного засобу. Найчастіше це звертаються люди, які не володіють транспортним засобом, які їм розпоряджаються за дорученням, тобто вони не знають цієї історії цього транспортного засобу, придбали за дорученням, потім вирішили. Це першопочатковий власник так, теж. Так, і ніхто не знає, що і коли з цим транспортним засобом робив. Вони вирішили його продати і з покупцем вже звертаються до сервісного центру, але при огляді з'ясовується, що номер кузова або вварений, або перебитий, або транспортний засіб знаходиться під заставами, під якимись обмеженнями. В розшуку ще може бути. В розшуку ще може бути, таке бувало. Тому, я ж кажу, краще все ж таки, якщо ви хочете придбати транспортний засіб, звернутися і пройти цей огляд. Так. А чи правда, що невдовзі саме перереєстрація транспортних засобів буде доступна у центрах надання адміністративних послуг? Деякі операції з перереєстрації транспортних засобів і зараз доступні у центрах надання. Ви маєте на увазі ЦНАПи, так? Так, так. Центри надання адміністративних послуг, вони і зараз доступні. А після внесення цих змін такі операції будуть доступні ще і в підрозділах, в організації ДП «Документ». Це державне підприємство «Документ», яке наразі допомагає нам праці тим, що вони видають, обмінюють посвідчення водія, і в подальшому вже внесено такі зміни, вони будуть проводити також перереєстрацію. Ну, за умови, якщо не потрібен огляд транспортного засобу. Ну, як огляд не проводиться. А щодо номерних знаків, про що варто нагадати, треба знати автовласникам? Номерні знаки. Після останніх змін, це зміни відбувалися у нас ще до виходу цієї постанови Кабінету міністрів, номерні знаки наразі, якщо покупець має бажання залишити номерні знаки придбаного автомобіля, він може їх залишити. Тобто це вживані номерні знаки, але за умови, що вони відповідають діючому ДСТУ, номерні знаки залишаються на цьому транспортному засобі. Якщо це номерні знаки відповідної комбінації, тобто, так мовити, платні номерні знаки, там 2-0 попереду чи 4 одинакових цифри, то за такі номерні знаки потрібно буде сплатити відповідно до постанови 795, якою і врегульована вартість таких номерних знаків. Тобто новий власник сплачує і номерні знаки залишаються на цьому транспортному засобі. Якщо вони відносяться до категорії безкоштовних, то їх без проблем ми залишаємо. Також платні номерні знаки можна передавати між родичами: муж дружині, дружина мужу, батьки, діти. Можна такий номерний знак. Це якийсь договір вкладається, певно? Це за заявою власника. Тобто номерний знак можна залишити на зберігання, а потім за заявою передати чи дружині, чи батькам на їхній транспортний засіб. Так. А загалом скільки є видів, типів номерних знаків? Є номерні знаки для легкового та вантажного транспорту. Також вони ще поділяються на номерні знаки для транспортних засобів з двигуном внутрішнього згорання. Або на номерні знаки для транспортних засобів, які обладнані виключно електричними двигунами. Це такі зеленими цифрами номерні знаки. Це що стосується автомобілів. Також є номерні знаки для мотоциклів, мопедів,
та причепів. Ну, ще є, звісно, номерні знаки для транспорту, яким перевозять пасажирів. Це номерні знаки на жовтому. Ну, це основні у нас типи номерних знаків, які видаються в наших сервісних центрах. Ну, і, певно, цікавить питання, як отримати індивідуальний знак або з красивими цифрами, комбінацією. Оце наразі дуже спростили цю процедуру наш головний сервісний центр. Наразі номерний знак індивідуальний. Можна замовити через сервіс послуги на сайті головного сервісного центру. Дистанційно? Дистанційно. Послуги. Потрібно зареєструватись в кабінеті водія, пройти ідентифікацію. В цьому кабінеті буде видно ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію ваших транспортних засобів. І якщо вже є зареєстровано за людиною транспортний засіб, то такий громадянин може зайти в кабінет водія, забити, ну, внести відповідну комбінацію, яку він хоче отримати. Відразу це перевіряється, чи вільний такий номер. Якщо він вільний, заявник сплачує необхідну суму дистанційно через банкінг і навіть може замовити доставку на відділення Нової пошти. А яка сума варіюється від кількох до кількох? Ну, якщо ми візьмемо максимальну кількість символів, це 8, якщо це тільки літери, то це близько десь 1100-1200 гривень. Вартість такого номера, так. А що таке відповідальне зберігання номерних знаків? Відповідальне зберігання номерних знаків – це коли в разі перереєстрації транспортного засобу на іншого власника, власник, ну, попередній цього транспортного засобу, у нього виникло бажання потім закріпити ці номерні знаки на інший придбаний ним транспортний засіб. То тоді він здає їх на зберігання. Ці номерні знаки нікому не передаються, не знищуються. Вони зберігаються в сервісному центрі, про що вноситься відповідна інформація до реєстру. Ця послуга є платною, коштує вона близько 10 гривень на добу. Ні, 10 гривень на добу, так. Так. Ну, це певні ячейки якісь є, так, де за кожним закріплено автовласником? Так, є склад, де зберігаються ці номерні знаки, це все відображається в реєстрі МВС, тобто цей номерний знак нікуди, ні за ким не закріпиться. А що необхідно для продовження терміну зберігання? Для продовження терміну зберігання необхідно або звернутися в сервісний центр МВС, сплатити відповідну квитанцію, подати її адміністратору і буде внесена інформація про подовження терміну. Те ж саме можна зробити через електронний кабінет водія, знову ж таки, на сайті головного сервісного центру, проплативши через банкінг, і інформація про цю сплату буде внесена до єдиного реєстру. На час військового стану номерні знаки, срок зберігання яких закінчився, не знищуються. Угу. Тобто у людини можуть бути обставини, різні життєві обставини, що вона не може звернутися чи проплатити. Тому під час військового стану номерні знаки не знищуються. Ну, але сплата рахується далі? Так, сплата продовжується, але ну, потім, коли людина захоче проплатити чи закріпити номерний знак, потрібно буде сплатити за весь цей період. Ми говоримо про реєстрацію то за спрощеною процедурою. І чи може людина з іншого регіону, у нас багато внутрішньопереміщених осіб, це зробити саме в нашому місцевому сервісному центрі? Так. Людина може отримати будь-яку послугу сервісного центру, знаходячись в будь-якому регіоні України, незалежно від місця своєї реєстрації. Тобто перереєстровувати транспортний засіб можна, не зважаючи на те, в якому регіоні він раніше був зареєстрований. Хоч у Львові, хоч у Донецьку, хоч у Одесі. Ми перереєструємо все, всіх приймаємо. Це стосується і перереєстрації, і також стосується всіх операцій, що пов'язані з посвідченням водія. Видача, обмін, здача іспитів. Все незалежно від місця реєстрації. Ну і підсумовуючи просто ваше бачення, ваша точка зору, от спрощена процедура без техогляду, для кого це стане простим, ну це зрозуміло для автовласників, так, для працівників, і які може потягнути за собою наслідки, якщо люди не будуть проходити певну процедуру саме
перевірки? Ну, це спрощує процедуру, по-перше, це зменшує час, який необхідно людині, по-перше, використати на цю процедуру. Які наслідки? Ну, я думаю, якщо люди будуть ставитись до цього серйозно, тобто, якщо ви купуєте транспортний засіб і не впевнені ні у продавці, ні у самому транспортному засобі, то краще пройти експертне дослідження. І все буде добре. Дякую. І вам дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про реєстрацію авто за спрощеною процедурою, як та що змінилось. Гостем нашої студії був заступник начальника відділу регіонального сервісного центру МВС Дніпропетровській області Олексій Сидоренко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».